моїх коментарів, і я думаю, це буде користь, на користь справі вашої. І потім я це відео розшарю, так? От. Отже, значить, якщо у вас будуть питання по ходу, якісь доповнення, можете, значить, задавати, так, буде, значить, цікава дискусія, так? Значить, яка мета цих подій, які проводить наш IT-кластер, IT-кар'єр Day, так? Значить, це є, в принципі, раніше ще до ковіду і до війни були, значить, такі події, може, ви чули, IT-івент, так? IT-івент, IT-раллі. От, вони спочатку проводилися окремими компаніями, так? Потім вже все це діло узагальнилось, так? І, власне, цей процес очолив Харківський IT-кластер, так? Тобто перше, що вам треба, на що треба наголосити, так? Що в нас в Івано-Франківську, так, є така організація, яка називається IT-кластер, так? От якраз вона ці всі івенти ралі узагальнила, і новий формат цієї події називається IT Career Day, так? От, ну, тому я з дозволу IT-кластера дозволю собі прокоментувати, значить, прокоментувати цю подію, так, які, значить, там відбулися цікаві презентації, так, було ряд цікавих спікерів, так, які будуть у нас відповідно на слайдах, так, і я дозволю собі, значить, доповнити їхні доповіді, так, або дати якийсь аналіз того, що було сказано, там своє бачення по можливості, так, і відповідно ми отримаємо такий зведений формат, так, який, я думаю, буде всім цікаво і, значить, буде однозначно корисним для вашої освіти, так, і вашої майбутньої кар'єри. Так? Отже, перше, з чого слід почати, так, що, ну, що є така організація IT-кластер. Так? Ви можете знайти її в інтернеті, значить, її мета цієї організації, так, полягає в чому? В тому, щоби інтегрувати зусилля роботодавців, так, і студентів, ну, в основному студентів, так, або взагалі людей, які прагнуть працювати в ІТ, так, які прагнуть працювати в ІТ. Значить, ця ідея не є такою, що, значить, вона тільки там Івано-Франківську, так. Я думаю, що в більшості зараз великих обласних центрів України є ця організація, так, є, значить, там всеукраїнський рівень. Ну, я деталі цієї структури не готовий вам зараз сказати. Так, я думаю, що якщо вас цікавить, як ця організація організована, то ви можете це легко знайти в інтернеті, так, і відповідно отримати всю інформацію, яка вас цікавить. Ну, для нас важливо що? Що ця інформація, що ця організація є, так, вона реально працює, проводяться ряд, значить, подій, і, тобто, для студентів наших конкретно, так, ви можете отримати що? Отримати якийсь такий guidance, так, значить, допомогу консультативну, так, і так далі. Так, тобто, сам IT-кластер, значить, це не є роботодавець, так, він не веде комерційних проєктів, ну, наскільки це було представлено в цій презентації, так, але він якраз координує зусилля інших організацій, тому що це громадська організація, так, то, значить, ну, я думаю, що це така велика перевага і користь для всіх, що ця організація є, функціонує, і ми можемо мати якийсь такий outline, guidance, який допомагає нам, ну, конкретно викладачам в навчальному процесі, так, тобто, в чому
допомога, так, допомога в обміні навчальними матеріалами, тобто їх зразу з виробництва, так, і це інтеграція в навчальний процес. От. Ну, для нас що важливо? Ключова, якби, думка. Так? Ключова думка в тому, що більшість великих компаній, які будуть в цій презентації також представлені, так, вони що? Вони мають, ну, перше, що не мають офіси в Івано-Франківську, так, це вже важливий такий момент, так, а друге, що вони мають власні навчальні підрозділи, так, власні навчальні підрозділи. От, значить, тобто, і там спікери про це говорили, так, що якраз це є такий уже важливий етап кінцевої доводки фахівців, так? Тобто люди приходять там з різною освітою, ну, так, тобто з фаховою якою освітою IT-орієнтованою, і, ну, там нема чіткої статистики, так, але я думаю, що це не є якийсь великий такий секрет, що багато IT-працівників мають освіту, яка не є IT-орієнтованою взагалі, так? От, тому якраз ці навчальні підрозділи, так, ті навчальні підрозділи, такі як SOSER University, Ericsson University, Sigma University, ну, вони, як правило, так називаються, так? Зараз в SOSER це називається там Центр підготовки талантів, ну, в дальшій презентації це буде, так? От, ну, одним словом, що є люди, які цим займаються, так? Займаються і дають якусь таку, дають певну змістовність, так? Певну змістовність цій освіті і якраз її що? Вони забезпечують її таку вузьку направленість на конкретний профіль конкретної фірми, так? Тому що з того, що далі ми будемо бачити там презентації, так, то багато, значить, ну, не багато, а в принципі кожна фірма, так, вона має якусь свою спеціалізацію. Ну, тобто, ми не говоримо про така компанія, наприклад, там, як EPAM, допустимо, так, вона здатна вирішувати, в принципі, будь-які задачі, так, і вони їх успішно вирішують, так, і в них величезна кількість там працівників, десятки тисяч, так, то ті компанії, які були на цьому IT Career Day, так, вони, ну, не є такого, не мають такого масштабу, так, ну, там, я думаю, сотні працівників, ну, в кращому випадку тисячі, так, ну, не така кількість, так, от, тобто, яка, взагалі, структура, яка структура цих компаній, так, яка структура цих компаній? Ну, два, якби, класи. Перше, це компанії, які, ну, більшість з них, навіть якщо вони суто українського походження, так, вони засновані були у Львові, там, в Харкові, в Києві, десь там, так? От, є, значить, і франківські компанії, які починали з Івано-Франківська, і тут базуються, і там розширюються по Україні, так? Ну, тобто, це перший клас. Перший клас компаній, так, це що? Це компанії, які такі, так би мовити, вітчизняні, так, вітчизняний виробник. Ну, але я думаю, що ви вже це, значить, розумієте, що в сучасному світі взагалі бізнесі, особливо в IT-бізнесі, так, тут ключове слово це є глобальність. Ключове слово глобальність. Так? Тобто, що це означає? Що для того, щоб мати успіх на ринку, так, мати успіх на ринку, ці компанії, вони повинні бути перш за все глобальні, так, вони повинні охоплювати глобальний ринок, так, і відповідно працювати то, що називається worldwide, так, worldwide. От, тоді у них є, значить, відповідна, ну, продовжимо. Отже, я говорив про те, що, ну, ви це знаєте, і так, можливо, що два класи IT-компаній, так, два класи IT-компаній, це
перші ті, які суто українського походження, так і другі, які, значить, другий клас, ці, які мають так званий іноземних партнерів в своєму походженні, так, наприклад, компанія Sigma, яка переїхала з Харкова до Львова, так, вона що? Вона свій час була інтегрована з відповідною шведською компанією, так? От, тому я думаю, що експерти погоджуються, що другий клас компаній, так, це якби що? Десь є такий швидший шлях до глобалізації, так, тому що мати в своєму, так би мовити, серед засновників іноземну якусь структуру, так, це що? Суттєво допомагає якраз в плані контрактів, так, полегшує вихід на ринок і так далі. Ну, тим не менше, скажімо, в обох випадках, так, висновок в чому полягає? Висновок полягає в тому, що все рівно ці компанії прагнуть глобалізації, так, не тому, що вони хочуть захопити більшу кількість ринку, так, а тому, що це є вимога часу, необхідність для того, щоб бути конкурентними і відповідно розвиватися, так, розвиватися. І також є така ще практика, що запрошується, наприклад, там керівники, тобто CEO, CEO так звані, так, іноземці. От, наприклад, Сосерві, там голова ради директорів, він американець, так? Ну, знову ж таки, вони, ці керівники, вони приносять там контракти, ну і вони краще знають ринок, так, потреби ринку, то коли не працює, так? Ну, з того, що ми почули, висновок в тому, що українські компанії теж активно розвиваються, причому, якщо раніше це була там Європа, Америка, тобто США, Канада та Азія, так? От, то скільки, значить, китайський ринок є найшвидше розвивається, так? То зараз уже, от, що було новим, це інтерес до так званих Південної Америки, Латинської Америки, так? Тобто там СОСЕР активно розвивається конкретно в Колумбії, Бразилії, ну десь там, я точно там не знаю, так, но деталі вони списи не повідомляли, але підкреслювалося якби важливість, ну, корисність знання іспанської мови, так, тобто, хто, це, в принципі, не багато людей, але є люди, які мають якісь там досить вчили чи там жили в іспаномовній країні, так, то це плюс. Ну, взагалі, ще можна сказати такий висновок по, забігаючи вперед презентації, так, це те, що все, що ви знаєте, будь-які ваші скіли, такі, ну, все, що ви знаєте, вмієте, можете, все воно корисно. Корисно для вашого профілю, так, вашого просування в компанії, так, швидкого і тих позицій, які ви зможете займати і так далі. Так? Ну, добре, далі я ще деталі якісь буду уточнювати, значить, тепер будемо йти по слайдах, так, значить, відкрив зустріч, значить, наш проректор Максим Олегович Карпаш з науку, значить, науково-політичної міжнародної роботи, так, значить, він якраз має таке стратегічне бачення IT-розвитку, так, є куратором нашого IT-інституту, так, тобто доводить нам всякі, значить, новітні тренди і вимоги ринку і так далі. Так, тобто він, значить, що Максим Олегович підкреслив важливість цієї події взагалі, так, і важливість правильно, значить, орієнтації на IT-ринок. Так, його ключова теза була в тому, що більшість сучасних компаній, навіть там нафтові компанії, мають IT-підрозділи, так? IT-підрозділи. Тобто у нас раніше була така, ну, ще до, знову ж таки, до ковіду і до війни, так, була така опція, що працевлаштування у галузі. Ну, тобто, оскільки університети, якби, у нас нафти і газу, так, технічний, то
наші перші випуски, так, у нас перший випуск був у 2006 році, так, то у нас були ну, пропозиції робочих місць в нафтогазовій галузі, так, конкретно по IT-профілю, ну, не по профілю буріння там, чи транспортування нафти, газу, так, а конкретно задачі дотичні до IT. Ну, зрозуміло, що будь-яка якраз будь-яке рішення сучасне, так, воно що базується на IT. Тобто, конкретно, що стосується нафтогазової промисловості, так, нафтогазової промисловості, то зараз ми можемо, значить, є основний тренд, ну, раніше в нас було навіть такий курс був, нафтогазова справа для IT, так, ну, зараз щось не вийшло той курс включити вам в навчальну програму, так, то основний тренд уже нафтогазової інженерії на сьогодні це називається Digital Oil Fields, так, давайте я напишу вам на чат наш, так, це дуже важливе таке поняття, так, Digital Oil Fields, Digital Oil Fields, так, ну, питання, хто, де тут газ, ну, тут, власне, ці процеси є супутні, так, що ви не дуже орієнтуєтесь в цій темі, тобто видобування нафти часто проводжується і видобуванням газу, так, ну, є окремо там газові родовища великі, так, от у Україні, зокрема, у нас Полтавщина, Харківщина, так, там, де є, значить, поклади газу. От, значить, в 60-х роках минулого століття навіть був там такий випадок, по-моєму, на Харківщині, так, де був, значить, неконтрольований цей процес, так, і досить, ну, запаси там досить великі, так. Ну, можете цю історію почитати в інтернеті, так, не є там сьогодні дискусії. Але важливо, що, можливо, нова для вас думка, так, що певна кількість робочих місць є, тобто IT-забезпечення нафтогазової галузі. Так, от якраз Максим Олегович цю думку ще, так би мовити, підтвердив і підсилив, так? От, що є потреба, хто, ну, є, хоче працювати в якихось таких дотичних галузях, так, не обов'язково чистому IT, то, значить, це можна цілком зробити, так, в цьому процесі, і вже тоді якраз ви матимете можливість, ну, такий оригінальний експіріенс, так, реальний експіріенс. Ну, є перспектива продовження цієї кар'єри там в великих компаніях, наприклад, ну, можливо, ви чули, так, є така компанія, так, Шлюмберже, так, це є така велика, вона не зовсім, ну, компанія не така, як там British Petroleum, Exxon Mobil, чи ті, які ми знаємо всі на слуху, так, тобто вона, власне, позиціює себе як інженерна компанія, так, вона забезпечує рішення для галузі, так, і відповідно ну, всі ці рішення само собою базуються на інформаційних технологіях, так, тобто нема якогось іншого рішення немає, так, тобто навіть те, що ми зараз всі чуємо нові тренди, це які? Це штучний інтелект, інтернет речей, так, Data mining, data science, оце всі тренди, вони теж, ну, вони не виникли отак ні звідки. Так от, один з доповідачів наголошує, що, наприклад, мова Python, так, вона була створена ще 20 років тому, там, чи більше навіть. І, в принципі, вона була дуже такою маргінальною і не дуже поширеною, так, тому що, ну, не зрозуміло для яких задач. Так, і от зараз, буквально в останні роки, так, Python, значить, є такою ключовою мовою, так, є ключовою мовою конкретно для задач Data Science, так, задач Data Science, і, ну, ці задачі, власне, Data Science, так, вони включають в себе всі ці складові і Data Mining, так, і Knowledge Engineering, це все Data Science,
це називається Data Science, так, наука про дані. Наука про дані. Тобто, дійсно, на якій лекції ми з вами обговорювали цю ідею, концепцію, так, що в тому числі знання, вони що? Знання, вони є видом даних. Ну, згідно значення. Можете відкрити Вікіпедію і там це перевірити. Так, отже, рухаємося далі. Значить, ну, підігідую ще раз в нашому університеті. Новій енергії, підійду в IT-класу, відбувся IT-кар'єр. Значить, ключовим спікером був у нас пан Богдан Футерко, так? Він заступник голови обласної, зараз називається військово-цивільна адміністрація, так? З питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації, CDTO, так? От така крута назва. Ну, я особисто, значить, він у нас був нашим студентом, років 20 тому ще, так? От, я був теж одним з його, ну, ще одним з його викладачів, коли він був студентом там другого курсу, першого, так? От, значить, він є такою культовою знаковою фігурою в франківському IT, так? Про що він наголошує, він причетний до створення ряду, значить, компаній, напрямів і таке інше, так? Значить, чому його доповідь була позначена така, як то, що називається топ-спікер, так, топ-спікер. От, не тільки тому, що він якби великий начальник обласної, так, обласного рівня, а тому, що він що, має доступ і знає, значить, основні ці елементи IT-політики держави, так, IT-політики, тобто, ну, якраз тут все це діло, я думаю, перервала війна, так, ну, ви бачите, що наша, значить, державна політика дуже активно спрямована на цифровізацію держави, так, цифровізацію держави. Ну, десь я бачу статистику, що найбільш там оцифрованою державою Європи на сьогодні вважається Естонія, так, ну, тобто, що це означає? Це означає, що максимальна кількість сервісів є оцифрованою і користувачі нею користуються. Ну, ми вже теж це все спостерігаємо, так? Значить, маємо різні додатки, державні сервіси, які дозволяють це все діло робити, так? Тобто, важливо, що політика держави направлена на, значить, оцифровування всього, що можна оцифрувати. Так? Ну, це дуже такий, погодьтеся, серйозний тренд. Так? І це що? Це, я думаю, наближає те, чого ми прагнемо. Наближає Україну до Європи, до світу, до цивілізації, до нових технологій і таке інше. Так? От, тому в цьому контексті якраз що? В цьому контексті українське IT є дуже важливим, важливою складовою. Так? Ну, по-перше, всі ці IT-рішення, то, що називається цифровий розвиток, цифрова трансформація, цифровізація держави, так? Вона не виконується там якимось підрядниками, там, турецькими чи китайськими. Так? Це все роблять наші українські компанії, так, що дуже позитивно і говорить про, відповідно, дуже такий високий рівень IT, так? Високий рівень IT і їхню можливості для реалізації, так? Тобто можливості, які реально є вже сьогодні. Ну, що, які основні такі тези висловив пан Богдан, так? Значить, перше, що IT-галузь, ну, це якби відомий факт, це не є якийсь державний секрет, який знають тільки представники державних структур, так? Що IT стає дуже важливою складовою, значить, української економіки. Тобто, ну, по крайній мірі, до війни було три основних складових, так? Ну, можливо, чотири. Перше – це, значить, металургія, сільське господарство, транспорт і IT, так? Ну, вроді чотири, так? Може хтось ще щось доповнив, ну, мені здається, що десь уряд говорив про ці чотири складові, так? Тобто, це те, що реально вже є,
і що активно розвивається, так, і дає дуже суттєві, значить, ну, перш за все, податкові платежі в державний бюджет, так, і робочі місця, то, що називається зайнятість, так, то, що називається зайнятість. От, причому з цих трьох складових найбільш таким плані сучасним, продвинутим є саме IT-галузь, так, тому що, якщо ми візьмемо там транспортну систему, ну, я не фахівець в транспорті, ну, але, я думаю, ми можемо загально так розмірковувати, що, ну, стан там доріг в Україні, так, автомобілі, це все є, ну, не самим новим, не самим сучасним. Ну, я думаю, це, якби, всім відомо, так? От, ну, то ж саме металургія, вона є дуже, що, енергозатратною, так? Що робить, знижує її конкурентність, так? Тобто, ну, десь там був в новинах такий приклад, що в США побудували металургійний завод, так, на якому працює там 300 працівників. Все, завод з повним циклом 300 працівників. В, значить, в Україні там на такому заводі працює десятки тисяч людей. Так, десятки тисяч. Ну, це якби добре, що створюються робочі місця. Тут можна по-різному цю проблему розглядати, так, але, на жаль, міжнародний ринок, так, він що? Він є досить таким жорстким, так, конкуренція, і ніхто не робить якихось там таких, так би мовити, скидок на те, що у вас там все, так? От, тобто потрібно витримувати ці конкурентні вимоги для того, щоб досягати ті результати, які хоче власне ринок. От, тому тут важливо, що те, що стосується IT, тут однозначно 100% все топ, up to time, так, тобто топ-левел ноу-хау. Тому чому? Тому що ви можете розробляти там якісь проекти на застарілих технологіях, але ви не зможете це продати. Так, це ніхто не забороняє це розробляти, але тобто в IT на сьогодні теж це було в тих подальших презентаціях, так, що в принципі три важливі складові. Так, перше — це отримання, знайти клієнта, так, зрозуміти, що він хоче. Друге — побудувати рішення. І третє — продати це рішення, так, ну, тому ж клієнту, щоб він був задоволений, так, відповідно, оплатив виконані роботи, так, і готовий був до вас звертатися в майбутньому, так, і, ну, найкраща реклама, що називається, це що? Рекомендації клієнтів. Це от наступні спікери про це теж наголошують. Тобто, як відбувалося становлення їх компаній, так, от таке було питання. Як відбувалося становлення ваших компаній? От якраз один з кроків таких, мається на увазі, суто маркетингових кроків, так? Маркетингових кроків полягає в тому, що самі клієнти рекомендують цю компанію, так, і це забезпечує її подальше просування, так, просування. Ну, окремо, взагалі, то, що називається цифровий маркетинг, так, на цьому івенті це, в принципі, не розглядалося, так, але десь це вже активно обговорюється, діджитал-маркетинг, так? Тобто, наприклад, якщо ви там регулярно читаєте сайт Доу, так, наш культовий сайт, так, то ця тема обговорюється в якому ключі? В тому, що, наприклад, те, що стосується конкретно стартапів, так званих стартапів, то тут, якби, ну, самі ідеї стартапів, немає якогось конкретного клієнта. Так, от. Як правило, це стартап будується на таке масове поширення. Так, от. І його вся, якби, профіт-стратегія, так, очікування якогось прибутку, це полягає тільки в масових продажах. Масових продажах. Так от,
ми маємо ті програми, які йдуть там з Google Play, так? От. Ну, там деякі безкоштовні, деякі не безкоштовні, ну, не важко. Навіть якщо безкоштовна програма, от Telegram має там 2 мільярди користувачів, так, то це дуже серйозний вже фактор, який сама стратегія компанії стає цікавою, так. От, той же, наприклад, YouTube, так, Facebook, ну, програми безкоштовні для користувачі. Ну, є там якийсь преміум-сегмент, так, але більшість людей користується безкоштовно. Але це, ну, безкоштовно так для клієнтів, а насправді гроші заробляються там, допустимо, на рекламі, так, і якраз реклама тут є вже відомий такий слоган, що реклама – це двигун торгівлі, так, але тут реклама двигун IT стає, так, тобто фактично IT-галузь, вона дуже так активно вона включилася в то, що пов'язано з рекламою, так, і це стало частиною складовою цифрового маркетингу. Так, ну, рухаємося далі. Значить, якраз одна з ключових тез доповідача, так, це його бачення IT-кар'єри. Його бачення IT-кар'єри. Ну, я думаю, що по кількості привнесень, взагалі дискусій, це є така топова тема на спеціалізованих сайтах, форумах, типу там Доу і інших, так. Тобто, які, ну, зараз активно долучається ще Quora проект до цього, так? Якщо ви підписані, ви отримуєте, я думаю, регулярні такі розсилочки по цих ресурсах, так? Конкретно Quora. Значить, тут, в чому тут якраз суть? Суть в тому, що визначити, які є, так би мовити, такі guidelines, направляючи успішної кар'єри в IT, так, успішної кар'єри в IT. Що потрібно для того, щоб побудувати успішну IT-кар'єру. Так? Тобто, будь-яка людина, яка, значить, хоче працювати в IT, вона собі це питання задає. Так? Задає. Ну, зокрема, доповідається підкреслив, що особливість така, ну, крім всіх тих інших бенефітів, які там далі розкриваються, так, особливість кар'єри в IT якраз полягає в тому, що вона має, в принципі, вона є такою верстідною, так, тобто людина постійно розвивається і отримує краще те, що називається кар'єрне зростання. Тобто, якщо ви станете там, наприклад, водієм автобуса, так, ну, що, ну, ви будете там 30 чи 40 років водити автобус, так, тобто нічого особливо не зміниться, там, ну, там перспективи немає, так, тобто якоїсь перспективи. Ви будете робити одну і ту саму роботу, якби, так, ну, з одного боку, це, якби, спрощує вам життя, ну, з другого боку, якби, ну, певно, немає відповідного перспективи розвитку, якась, ну, депресивність цього всього, так, приреченість, ну, і можна багато тут наводити таких коментарів, епітетів і так далі. Так от, кар'єра в IT, вона якраз характеризується такою супердинамікою, так, де, в принципі, все залежить від вас, так, тобто, не залежить від ваших там зв'язків, хто там ваші люди, які посприяють вашій кар'єрі, так, в принципі, тут все залежить від вас, тому що якщо ви не будете справлятися, так, з тими задачами, які ви повинні вирішувати, так, то що? То ніхто вас просувати не буде, так, ну, це, якби, зрозуміла річ, так, зрозуміла річ, тобто, ви повинні знайти своє місце, так, знайти своє місце в цьому такому, в цьому кар'єрному
просуванні, так, і він розвивається в певному напрямку. Ну, що стосується IT, це може бути і розробка, там, тестування, може бути це менеджмент, менеджмент проєктів, рівень архітектора, як один з вищих рівнів, так, рівень, значить, управління проєктами, ну і багато-багато інших, так, яких там десятки спеціалізацій, так, і, відповідно, ви цілком здатні, ну, маєте можливість, в смислі, рухатись в цьому напрямку, так, тобто, ну, ось, здатності вже різні в людей, так, тут у нас називається це в нас скіли, компетенції, ну і так, інші там фахові терміни, які ми вживаємо, так, це все, що дозволяє вам, відповідно, просуватися, отримувати кращі результати і таке інше, так. І якраз тут це є така ключова фіча цієї професії, так, можна сказати, основний бонус, який по можливості, так, що це мається на увазі, що це є вид роботи, який ще приносить задоволення, ну, можливо, потенційно, так, ну, доповідач навів свої, значить, короткі кар'єрні, так, це SoftServe, Biologic, ці компанії, значить, ще зараз є активними, от він приймав участь в їх створенні і розвитку цих компаній, так. От, значить, далі, отже, в напрямі кар'єр, напрямі кар'єри, так, значить, ну, зрозуміло, що всі ці, то, що, всі ці, що я згадав, спеціалізації, так, вони всі що? Вони всі, якби, дотичні до одного ключової, однієї ключової, ключової спеціалізації, це що? Software developer, розробник. Тому що для того, щоб щось там продати, треба щось створити, так? От. Тому, ну, знову ж таки, для того, щоб щось створити, треба там теж зробити якісь підготовчі дії, сама, значить, з того, що ви вже знаєте, значить, сам значить, програмний продукт, так, він що? Має теж життєвий цикл, в якому він проходить ряд етапів від технічного завдання до там підтримки відповідного сервісу, так, от ми часто бачимо там в новинах, що там завершується підтримка там такого-то сервісу, там, чи такої-то версії там системи, так, от це якраз що це означає? Це означає, що життєвий цикл цього продукту програмного завершується, так? Ну, наскільки успішно, це вже інше питання, так? Тобто, якщо брати по, значить, тому, що стосується програмних продуктів взагалі, так, то вони теж мають дуже таку, можна сказати, так, різну градацію, різну успішність, так, навіть з того, що ми бачимо, от завжди приклад мені легко наводити те, що всі знають. От, наприклад, розвиток була технологія Skype, яка була, в принципі, домінуючою, так, потім з'являється там Viber, Telegram, і фактично вони цю технологію повністю, так би мовити, ну, не повністю, вона має ще свою частку ринку, так, але, ну, це вже не той, скажімо, Skype, який був на початку, так, коли ми переживали розвиток IP-телефонії і такі інші, так, тобто, тут сказати, що тут тільки, значить, ну, там, не знаю, кращий, геніальніший розробник, там, чи що, тут багато мається на увазі, що в програмному продукті взагалі, так, багато складових успіху, так, багато складових успіху, дуже багато. От, від, скажімо, таких, якби, всім зрозумілих речей, так, ну, я маю на увазі, там, дизайн, так, підбір, там, кольорів, інтерфейс, так, тобто те, що, з чим працюють ці клієнти, до якихось таких складніших елементів, так, складніших елементів, пов'язаних, там, пов'язаних з
бізнес-логікою, так, з тим, як це все діло імплементується, так, відповідно розвивається і які взагалі відбуваються там бізнес-процес. Так, бізнес-процес. Ну, тут теж, знову ж таки, це процес неперервний, так, процес неперервний, тобто на сьогодні, значить, ми говоримо основне ключова річ, так, це що? Це, в принципі, те, що називається Agile Teams, так? Agile Teams, от якраз гнучкість команд розробників. Так, якщо б все це було так, ну, можна зробити, робила б одна людина, так, one man team, що називається, так? Ну, для чого? Команда, завжди якісь проблеми, конфлікти, там хтось не може, хтось не чогось там не розуміє, комусь треба ще отримати якусь компетенцію, це все, відповідно, може викликати якісь там затримки, ну і це все впирається в час розробки. Так, час розробки. От, тому, ну, на жаль, сьогодні складність задачі така, ну, складність, так? І тут, власне, ключовим моментом є не тільки складність, так? Ключовим моментом є і час, який потрібно вкластися в проєкт. Тобто, чим менший час, тим повинна бути більша команда. Ну, зрозуміло, що навіть при всіх таких оптимальних, так би мовити, оптимальних співвідношеннях, все рівно, значить, повинна бути команда, так? Тому що, ну, одна людина це дуже довго затягнеться, так? Враховуючи ще питання там маркетингу, комунікації з клієнтами, так, значить, поїздки там до клієнтів на, ну, різні там задачі вирішуються, так? От, то зрозуміло, що, ну, це фізично не реально. Отже, ключова думка, що всій цій піраміді, так, всьому цьому IT-індустрії, IT-бізнесі, ключова річ – це є software development розробники. Так? Це ваш якраз напрям, ким ви, ну, при бажанні, звичайно, будете. Так? Тому що наші студенти вибирають дуже різні спеціалізації, так? Кожен знаходить собі щось там. Комусь подобається фронтенд, комусь подобається DevOps, там, ну і так далі. Так? Тут не можу сказати, що комусь щось одне. Але ключова думка, що розробка без цього нема нічого. Тобто, навіть якщо взяти структуру IT-компанії, так, структура IT-компанії, то що? То можна там бачити, що ключовий момент – це є центр розробки. Так? Ну, є відділ там продажі, відділ дослідження ринку там, і так далі, так? Мерчендайзингу, але зрозуміло, що ключовий момент – це розробка. Це там, де створюється що? Програмний продукт. Там, де створюється програмний продукт. От. Тому якраз виділив, значить, доповідач такі ключові тези, так, ключові тези, які якраз що? Ці ключові тези, вони визначають те, що потрібно, так? Значить, які? Що вивчати, які технології мають перспективу, де вчитися, так? Навчальні центри, ті, які я згадував при фірмах, так, який шлях найшвидший, які фахівці найбільш оплачені, які компанії найкраще починати. Так, починати. От. Ну, кожного, значить, знову ж таки, всі ці далі тези, які будуть йти по презентації, так, тут немає якоїсь такої єдиноправильної думки. Так, що от сказав там Ілон Маск, а Ілон Маск сказав, все, це значить істина. Ну, от, можуть бути різні думки, так, і не завжди вони можуть співпадати, так, ви можете з ними погоджуватися, ну, зрештою, ви, якби, будуєте свою кар'єру, і ви повинні самі вирішувати, так, самі вирішувати, що тут, значить, з того, що на цій зустрічі обговорювалося, так, значить, дозволю собі прокоментувати, так, значить, по пунктах, що вивчати, значить, рекомендація. Все, що можете, все вивчати, все це корисно. Так? Тому що навіть самі топові спікери, значить, визначали, що всі технології, вони десь
дотичні в якихось моментах, так, дотичні. Тим більше, що зараз основна, якби, ну, що, що ми спостерігаємо, так, така, ну, основна, не основна, але важлива тенденція, так, що всі ці платформи, так, розробки, вони прагнуть що? До максимальної гетерогенності, так, тобто інтегрувати все, що можна. От якщо ви, десь ми збираємося навчальний курс зробити історія IT та технології IT, так, от, то тут якраз в цьому можна, значить, таку виділити, виділити таку, таку важливу фічу, так, що, наприклад, всі ми знаємо фреймворк Visual Studio, так, то перші версії вони включали в себе, наприклад, там Visual C++, Visual Fox Pro, так, ну і оце два було, в принципі, Visual Basic, так, два таких, три ключових моменти, так, які дозволяли вирішувати актуальні на той час задачі, так, ну все десь там, скажімо, років 20 тому, от, ще десь на межі появи Windows, там, ще до вебу і так далі, так. Зараз, якщо ви візьмете структуру Visual Studio, то там дуже багато інструментів, так, ну, які, чому їх багато, тому що задачі, які зараз треба вирішувати, треба, значить, орієнтуватися на що? Орієнтуватися на потреби ринку, так, а потреба ринку – це є однозначно потреба створення веб-аплікацій в формі сервісу, так, в формі сервісу. От. І тут, значить, вже виникає ряд нових, значить, ряд нових таких проблем. Ну, проблема в нашому, значить, в терміні того, з точки зору того, як ми розуміємо її в IT, так, як ми розуміємо, що таке проблема. Це задача, яку треба вирішувати, так, задача, яку треба вирішувати. От, і ми повинні знайти рішення. Власне, одна з таких важливих тез, які підкреслювали доповідачі, зокрема, топ-спікер, так, це що? Що клієнт на сьогодні, клієнт, не шукає конкретного якогось там спеціаліста, там, по Java, чи по Python, чи ще по чомусь, там, по .NET, так? Він шукає рішення своєї проблеми. О! Оце є ключовий момент, так, ключовий момент – це client solution, верніше, client task solution, тобто рішення проблеми клієнта, тобто у клієнта є якась конкретна програма, проблема, щось йому треба, от, наприклад, там, от ви там робите курсові, там, автоматизувати, ну, це навчальні, звичайно, задачі, так, автоматизувати якийсь вид діяльності, так, автоматизувати якийсь вид діяльності. Тобто, є, наприклад, там якийсь, ну, бізнес, магазинчик, там, не знаю, майстерня, там щось там виробляють, от треба власник бізнесу, так, хоче це все діло, що, що називається, мати цей бізнес в смартфоні зараз, так, тобто, він хоче бачити свої баланси, так, якщо магазин, це там, які товари треба купити, які там продажі і так далі. Так, ну, тут діло в тому, що якби всі сучасні технології, так, всі сучасні технології, вони розвиваються десь паралельно, так? Вони розвиваються паралельно, так? Тобто що це означає? Що вони впливають одна на одну, так? Вони впливають одна на одну і відповідно є такими, що цей вплив є, відповідно, стимулює подальший розвиток, так, стимулює подальший розвиток і таке enrichment, взаємозбагачення. О, тобто, якщо ми говоримо про наші рішення для клієнта сучасного, так, то що? То зрозуміло, що все має бажання клієнта, це мати відповідний веб-базований сервіс, так, веб-базований сервіс. Чому веб-базований? Не тому, що йому там так подобається веб, так, чи там не подобається. Ну, є, може,
багато людей користуються там кнопочними телефонами, і веб їм не потрібен. Так? Ну, причому навіть таких, скажімо, відповідальних топ-менеджерів, так, от він працює, ну, так йому простіше, чи як сказати, природніше. Так? От. Але вся, ми з вами говорили, десь ключову думку, що, що таке програмування? Це процес обробки даних. Процес обробки даних. Так? От. Тому і доставки результатів там target source, так? От. І, власне, тут без вебу вже не обійтися, так? От. Тому що на сьогодні веб, хочемо ми того, ну, там, хтось хоче чи не хоче, тобто ми можемо, взагалі, така є думка, так, приймати прогрес, можемо його не приймати, можемо, є там люди, які відмовляються взагалі від технологій. Так? Ну, це не означає, що технології перестануть існувати, тому що вони цього не хочуть. Так? Ну, це розток все рівно відбувається. Так? І, от, тому якраз тут важливо висновки ті, що чим більше у вас, чим більше ви вивчите, тим краще. Причому тут навіть важливий момент, що якщо у вас є досвід там ґрунтовний там математика, фізика, теорія електрики, там, електроніка, це все, все воно десь може пригодитися. В якомусь проєкті це може бути дуже корисно. Так? Дуже корисно для того, щоб ви могли, значить, інтегрувати і відповідно покращити свої позиції. Отже, перший висновок – це вивчати все, що, що можна вивчати. Так? Тобто, а вже потім формувати якусь спеціалізацію. Ну, якось так, як ми і робимо. Так? А друга була теза, які технології мають перспективи. Ну, це однозначно ніхто не знає на це відповіді, на ці питання. Так? Тобто, зараз вже ви чуєте в новинах, говорять про взагалі no-code platforms. Так? Десь ми теж згадували це. No-code platforms. Що? Ну, є така думка, що з кожним якби, роком потреба в програмуванні зменшуватиметься. Так? Ну, теж така спірна думка, якби так. Тобто тут, наприклад, з появою взагалі технологій, так, з появою технологій, в тому числі там говоримо про комп'ютерні технології, так, комп'ютерні технології, то що. Багато робочих місць стало непотрібними, багато професій стало непотрібними, то все це діло, в принципі, десь комп'ютеризовувалося, так, автоматизовувалося, тобто тут два паралельних таких процеси, так, це комп'ютеризація і автоматизація, так, тобто, власне, коли ми говоримо про інформаційні технології, то вони не є безпосередньо застосовані в виробництві, ну, це всі, якби, розуміють, так, тобто, наприклад, там, Java технології, розлив сметани, вони якось не дуже дотикаються. Так? Але ви можете писати аплікації, які будуть контролювати цей процес. Так? От. Тому інформаційні технології це є що? Це є верхній рівень. Можливо, ви чули, є такий термін, так? SCADA. SCADA системи. Так, от якраз ці системи забезпечують. Забезпечують інтеграцію верхнього рівня і нижнього рівня. Так? Тому, коли ми говоримо про мови програмування взагалі, так, ми дуже часто наголошуємо, що ми в основному вивчаємо мови програмування високого рівня. Так? От. Але це не означає, що немає низького рівня. Так? Тобто, ну, то, що ми це не вивчаємо, це означає, що його немає. Просто зараз ситуація на ринку така, що більшість там, кількість робочих місць, яка створюється, так, вона що? Вона саме на цьому високому рівні, так? High level. От, потреба, тому що що? Це є якраз чим нижче, тим легше це діло, що автоматизувати, так? Тобто там якісь можна будувати, то, що називається automated solutions, так? Для цього нижчого рівня, а от на конкретно на цьому верхньому рівні, так, тут ця задача не є такою простою для рішення, так, от, ну, поки що, по крайній мірі, тобто зараз всі ми чуємо про штучний інтелект, от, інтелектуальні агенти, так, от, як воно буде ще, ну,
не дуже зрозуміло, так, які там прогнози по тому, що взагалі, як цей розвиток буде відбуватися, так, і наскільки цей процес, і наскільки ми зможемо це контролювати, так, тому що тут уже питання, власне, тут питання в тому, що контроль того, що ми створили, так, то якраз уже дуже стає актуальним. Тобто, поки що, якби ми контролюємо, тобто інформаційні технології взагалі ми люди створили для що? Для полегшення своєї діяльності, так? От, але зараз уже, якщо ви слідкуєте за публікаціями по штучному інтелекту, мене теж дуже ця тема цікавить, то така цікава думка надовго була написана, що штучний інтелект працюватиме не так зовсім, як інтелект людини, так? Тобто це не буде то, що ми очікуємо, що це буде послушні інтелектуальні агенти, ну, якби це, в принципі, десь воно. Але завжди будуть якісь, тобто ми говоримо про те, що є, софтвери, так, і не зовсім софтвери, так? Тобто корисні рішення, скажімо, і не дуже корисні, так? Тобто завжди будуть люди, які будуть створювати щось протилежне, так, до тих хороших рішень, скажімо, так, то, що ми називаємо софтвери. Тому, знову ж таки, висновок по другому пункту. Які технології мають перспективу? Це не зрозуміло. Тобто, поки що, не визначено, скажімо так. Так, от зараз уже мова йде про квантове обчислення, так, ви десь чули, квантове обчислення, так? І тут основна ідея квантових обчислень, так, це ідея, так звана ідея квантової невизначеності, так, квантової невизначеності. Тобто, якщо у нас в сучасній архітектурі ми маємо там 0,1, так, 0,1, там буде ще третє значення, невизначено. От, і ці так звані кубіти даних, так, це що? Це дуже змінить всю, значить, всю архітектуру взагалі, бачення того, як будувати рішення і такі інші. Так, тому висновок який? Який висновок? Що? Потрібно бути готовим швидко, що переключатися з технології на технологію, Ну, власне, зараз ми це маємо. Тобто, от всі, то, що я наголошував, так, всі сучасні фреймворки, так, IDE, так, вони є класу якраз IDE, так. Integrated Development Environment. Інтегровані середовища розробки. От якраз їх інтегрованість в тому, щоб поєднати все можливе, так, ну, яке не завжди є таким поєднано-сумісним, але це можна поєднати. Тобто, відома вам, відомий термін, так, плагін, так, плагін, от, він якраз і передбачає це рішення, так, тобто, це, дослівно, плагін перекладається як втикання, втикнути щось, так, от, якраз ідея в тому, щоб втикнути це рішення таке одне в друге, так, і відповідно отримати кращий результат. Ну, тут якби ідея ще в тому, щоб ідея плагінів маю на увазі в тому, щоб не переписувати, не створювати те, що вже створено, так, то вже створено. Тобто є готове рішення в Python, треба його використати, навіть якщо ви програмуєте на Java чи на .NET, так? Є бібліотека там така, то яка там це то робить, її треба інтегрувати. Так? Чому? Не тому, що так, ну, так модно чи трендово, тому що так швидше, так простіше. Так? Тому що поки ви зробите своє рішення такого ж класу, так? Поки ви його відтестуєте, перше, вам за це ніхто не буде платити, а по-друге, невідомо, скільки на це піде часу,
яка буде, що успішність цього процесу. От така. Третя теза – де вчитися, які навчальні центри. Так, ну, це вже я десь ми говорили, так що є, в принципі, ну, спікери сказали, що найкоротший шлях – це з університету в навчальний центр при цьому підприємстві і зразу працевлаштування. Так, ну, вони там ведуть статистику, так, якась там, значить, високий відсоток, так, значить, високий відсоток працевлаштування, отак. Високий відсоток, тобто, не, ну, не 100%, звичайно, на жаль, так. Тобто, тут від чого залежить цей відсоток успішності працевлаштування, з того, що говорили в дискусії, так. Значить, знову ж таки, ті всі навчальні підрозділи, так, вони що? Вони можуть бути безкоштовними, так, якби, і можуть бути, ну, не безкоштовними, так. От, відповідно, якщо вони абсолютно безкоштовні, так, то що? То там, якби, така стратегія компанії полягає в такому варіанті грубої виборки, так? Дається задача, от хто вирішив, перейде на наступну. Ну, не вирішив, ну, не вирішив. От, тобто, на це час не тратить. Ну, знову ж таки, тут в кожній компанії якась своя стратегія, так, не можна сказати, що в всіх компаніях вона однакова, так, от, тут ще що, тут ще може залежати також від людей, які працюють в цих навчальних підрозділах, так, тобто, взагалі, все, що стосується роботи з людьми, так, то що, то завжди є те, що ми називаємо людським фактором, так, от. Можуть бути якісь там, скажімо, ну, ви вже це, можливо, бачили, там якісь значить, симпатії, антипатії. От ви сподобалися хедхантеру, рекрутеру, вам поставили високий там рейтинг. Ну, не дуже сподобалося, поставили низький рейтинг. Хоча, знову ж таки, це не означає, що ви там, ну, не заслуговуєте кращого якось так. Так? Можливо, ви заслуговуєте значно кращого результату, так, але конкретно в тій ситуації, тому, значить, якраз стратегія, де вчитися, ну, знову ж таки, який, якби, висновок можна зробити такий, що стосується нашого університетського середовища, так? Де вчитися, значить, треба вчитися там, де, всюди, де можна вчитися, так? От моя особиста думка, це означає, на наші запрошені спікери так не формулювали, але я це так узагальнив і просуватиму таку тезу, так? Що треба вчитися там, де можна вчитися. От, всі погодилися в тому, що людина з університету, особливо з фахової освіти, вона має, ну, в рази вищі шанси, чим людина іншої професії, там, ну, я не знаю, хтось там, біолог, чи лікар, чи ще там щось, так, чи будівельник. Ну, це не означає, що там, я не знаю, ветеринар не може стати програмістом, там, чи якийсь там лікар, терапевт, так? Тобто, ну, знову ж таки, це так само, як ми маємо в музиці, так? Є люди, які закінчили консерваторію і нічого, так? А є люди, які не мають взагалі освіти, є успішними музичними там брендами, так, створюють там, ну, я не знаю, композиції геніальні, не геніальні, це вже питання смаку, так? Але якось так було. Але, ну, я думаю, ви зі мною погодитесь, так, що хороша освіта ще нікому не пошкодила, так? Хороша освіта нікому не пошкодила, будь-яка освіта, так? Тобто, зворотня сторона – це вартість цього, так? Тобто, завжди можна вибрати безкоштовний шлях, ну і якщо вже ви вибираєте платний шлях, то ви повинні оцінити
що ви за ті кошти отримуєте. Так? Що ви за ті кошти отримуєте. Тобто, ну, не завжди, на жаль, не завжди, це відповідатиме, ваші очікування відповідатимуть вашим вкладенням. Так? Тобто, що більшість людей думає, ну, раз це вже коштує такі гроші, то це вже значить все, це у мене буде результат 100%. Так? Ну, це я завжди кажу приклад. От ви можете піти в самий дорожчий спортзал, платити там персональному тренеру великі гроші, так? Питання, ви станете видатним спортсменом? Ну, то знову ж таки, дуже сумнівне питання, так? Тобто, то, що вам за ваші гроші ви отримаєте якийсь сервіс, то це однозначно, так? Тобто, ну, нікому не потрібні якісь там оскарження, чи як, тобто, ваш, ну, певний сервіс вам буде надано. Але результат, знову ж таки, досить може бути різний, суб'єктивний, так? От. Що стосується того, що ми називаємо університетським, знову ж таки, це те, як це буде забезпечено, скільки буде, значить, то, що зараз такі модні слова, так, там, коучинг, тюторінг, гвайденс і так далі. Так, оце все теж є досить таке питання, я би сказав, відкрите, так, і я не думаю, що якась є така однозначна відповідь, як це буде. Як це буде, так? Да, наступна теза, четвертя, який шлях найшвидший? Ну, тобто, щоб отримати реальну роботу. Щоб отримати реальну роботу. Ну, є думка, що якби найшвидше, найлегше стати тестером. Ну, конкретно от містер Футерко не дуже погоджувався з цією думкою, так? Інші теж, ну, різні думки, так? Тобто, з одного боку, це якби є такий, то, що називається, низький старт, так? Є реально низький старт. Тобто, мається на увазі, що дійсно можна швидше потрапити вже на якусь конкретну вакансію, так? І отримати працевлаштування, так? Отримати працевлаштування. Ну, це якби правильно, так? Думка правильна. В той же час, якщо, знову ж таки, все залежить від того, які ви ставите собі стратегічні цілі. Так? Якщо ви ставите собі стратегічну ціль розвиватися в плані, ну, досягти, скажімо, рівня архітектора, так? То, ну, скажімо, оплата праці архітектора і джуніора, ну, десь там може відрізнятися там, до 10 разів. Так? Ну, це дуже суттєва різниця. Так? Ну, відповідно, різниця в кваліфікації, в глобальності мислення і так далі. Так? От, тобто, що стосується тестування, якби, то тут, значить, думка в тому, що шлях від тестера до архітектора, він не зовсім самий короткий. Так? Ну, це означає, що якщо будь-яка кар'єрна така сходинка, однозначно буде корисною для вашої освіти. Тут, значить, без сумніву, так? Без сумніву вона буде корисною. Але наскільки цей шлях короткий, ну, значить, то, знову ж таки, залежить від багатьох факторів, в тому числі об'єктивних, суб'єктивних там і інших, так? От, ну, погодилися всі з тим, що, якби, найлегший початок – це в невеликих компаніях, так? Ну, конкретно, які називаються стартапами, наприклад. Так? То, якби, такий дійсно швидкий старт. Так? Тому що великі компанії, типу там Сосер, ЕПАМ, допустимо, так? Вони що? Вони ставлять собі, відповідно, вони знають свою вагу ринку і можуть вибирати, так? Можуть вибирати з того, що з пропозицій. В той же час дрібні компанії, зрозуміло, що вони, як правило, погоджуються на якісь, ну, на те, що будуть пропонувати, тому що багато зараз, в принципі, багатьох таких напрямах є певна криза кадрів, так, в зв'язку з там, ну, зараз вже така ситуація, немає чіткої сертифікації, так, ну, нормальних, я маю на увазі, умовах, так. От, значить, наступна теза – це що? Які фахівці найбільш оплачувані, так? Ну, тут, значить, питання, я думаю, достатньо відкрити сайт ДОУ і можна бачити ці оплати, так? Але, знову ж таки, це питання рівня оплати праці є дуже
ну, співнесені до часу, тобто є потреба, є високий, значить, рейтинг зарплат. Там буквально за кілька там місяців чи час може це все змінитися, так? Ну, зрозуміло, що найбільш оплачувані будуть професії там, де що потрібно, відповідно, найбільші компетенції, скілі. Ну і на останню тезу я вже щойно прокоментував це діло, так? Ну, там ще багато дискусій, так? На сьогодні ми, це буде перша частина, ми завершимо. Далі ми продовжимо цю дискусію. Я думаю, що це вже для вас, як для студентів, фактично, більшість з яких вже в пошуках або працевлаштування, або в пошуках працевлаштування, це така дискусія буде однозначно корисною, так? То, що стосується наших шаблонів проєктування, так, думка яка, що, ну, теж різні думки. Є, що це корисно, є, що це, так, суто теоретична концепція, так, тому ми різні ці думки зважуємо і якраз для вашої, значить, професійної